Міський очільник Києва Віталій Кличко сьогодні повідомляв про те, що 31 ракета вилетіла в напрямку Києва, 21 з них збили системи протиповітряної оборони. Які ваші дані? Ну і загалом розкажіть, оцініть точніше, яка сьогодні була ракетна масована атака по Україні, порівняйте її з попередніми. Зрозуміло, у нас очільники на місцях, вони теж володіють дійсно інформацією оперативною, людей цікавить, люди дуже чутливо реагують. От навіть тут у нас на Вінниччині, знаю, що і на Київщині вже купа машин на заправках. Ну, це природні реакції, люди хочуть себе захиститися, якось бути готовим до різних викликів. Ну, але разом з тим, хочу сказати, що хіба нас чимось злякаєш, хіба ми можемо панікувати після того, що в нас взагалі сталося. Тому хочу ще запевнити українців, що повітряні сили працюють, повітряні сили збивають повітряні цілі. Сьогодні близько 70 ракет атакувало Україну з району Волгодонська Ростовської області, з району Каспійського моря. Це літаки стратегічної авіації Ту-95. Також з акваторії Чорного моря два малих катери, які випустили калібри. З літаків випускали традиційно, Х-101, Х-555 і калібри з акваторії Чорного моря. Власне, 51 крилату ракету калібра та Х-101 було збито протиповітряною обороною. Це доволі таки теж, знову ж таки, гарний результат. Зрозуміло, що є і влучання. На жаль, загинули люди, є постраждалих. Дещо в Києві ми бачили наслідки цієї чергової терористичної атаки держави-окупанта. Тому світ має ще раз відреагувати і надати Україні більше захисту, більше систем протиповітряної оборони. Крім цього, на південному напрямку збито 5 безпілотних літальних апаратів «Ланцет». Більше всього по Київщині відпрацювали, тому що вже Віталій Кличко озвучив по самому місту. Загалом в зоні відповідальності повітряного командування «Центр» понад 30 ракет знищено крилатих, загалом 51 по всій території України. Тому ще раз кажемо всім громадянам, що повітряні сили будуть робити все для того, бити ворога на всіх напрямках, щоб не сталося. Уточніть, будь ласка, скільки ракет все-таки долетіли до своїх цілей? Бачите, якщо я вже озвучив цифру близько 70, близько 70, там плюс-мінус тут, важко дуже так точно сказати, що потім народ не, кожен по-своєму може рахувати, а чому сказали правдиво, неправдиво, тому що ракети, вони дійсно летять по траєкторії, може бути на радарі помітно як одну ракету, а там в цій точці може бути дві ракети. Бачите, після сьогоднішньої атаки одразу всі очільники областей, майже всі повідомили, що в них перебої зі світлом, водою, електрикою, опаленням. Чи правильно я зрозуміла, що сьогодні ціллю винятково були цілями енергетичні об'єкти? Ну а хіба ворог полишив наміри свої залишити нас в повному блекауті? Ні, і буде це надалі робити, це ж прогнозовано, очевидно, тому і йде мова про те, що він хоче, вже всі пропагандистські канали в один рупор кричать схилити Україну до переговорів, схилити до того замороження конфлікту, щоб наростити сили і вдарити з новими силами навесні чи в інший час. Тому вони це роблять і, ймовірно, будуть робити надалі. Ми бачимо, скільки ракет лишилося, вже Міністерство оборони оприлюднило, що ще є достатньо ракет для тих атак, але це вже така, власне, критична межа, коли вони не можуть так масовано бити постійно. Але вони це роблять з певною періодичністю. Мусимо бути до цього готовими, готуватися і прислухатися все, до чого просять і військові, і влада. Вчора якраз в нашому ефірі був Олексій Данілов, секретар РНБО, і він говорив, що в Росії залишилося ракет, щоб завдати 3-4 такі масовані ракетні атаки, потужні, які були минулих разів. Чи правильно я зрозуміла, що мінус уже сьогоднішня атака? Залишилося ще менше, відповідно, на 2-3 атаки є, якщо просту математику просто використовувати. Так, це умовно, так кажучи, тому що, дивіться, то, що оприлюднили, там в них 7 тисяч ракет С-300 залишилось. Зрозуміло, що С-300 можуть бити тільки по прифронтових містах, приблизно там до 100 кілометрів, приблизно 100 кілометрів. Ракети ж, які вони використовують по критичній інфраструктурі, це калібр Х-101, або ж Х-555, або ж «Іскандер». Оце ті ракети, якими вони б'ють саме по критичній інфраструктурі. Якщо брати до уваги ті ракети і дивитися, що там зараз можуть випустити там 70-100 ракет,
то приблизно плюс-мінус можна говорити, що так воно і є. Але ж не забуваємо, що і калібр, і Х-101, і Іскандери промисловість російська може виробляти, і це робить, і навіть зараз в цей час, як ми з вами говоримо. Питання в тому, що із такими масованими ударами вони не зможуть доганяти і поповнювати відповідно ту кількість, яку витратили.